З Данилом ми знаємося кабрезно. Так оце я думаю, чи з красивими, чи з розумними. Не знаю, ніяк не можу рішитися. І так, спочатку такий, а потім такий. А, таке дзеркальце зробимо, люстерко. Добре, добре, це цікаво. Слова до побожного тексту написав видатний вчений і поет Теофан Прокопович, який сперечався з Стефаном Яворським, як краще лизати, допомагати будувати імперію Петру Першому. Два українці, славні вчені, Стефан Яворський і Теофан Прокопович, видатні вчені нашої Кіровоглянської колегії, які добувалися статусу, щоб вона стала академією разом з Мазепою. Стала, а потім, так лизали, так формували. Але гарний поет, гарний поет, гарний вчений, з вічно молодими думками. Отже, хто кріпко на Бога уповає?